Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Мені подобається, знаєте, що ми маємо таку можливість відкривати для себе і для вас нові красиві місця, місця сили, зокрема і духовної. Сьогодні ми приїхали у село Гринів, Мальовниче, яке знаходиться буквально 18 кілометрів від міста Львова по дорозі на Івано-Франківськ, є також вказівник. В цьому селі ми з вами маємо нагоду побачити давній дерев'яний храм, дзвіниця якого зараз перебуває на реставрації, а також дізнатися про те, що тут народився один з галицьких митрополитів і перший ректор Львівської духовної семінарії. Зараз в цьому селі ми хочемо також показати вам, як відновлюється, відроджується духовна спадщина наших предків, видатних особистостей, які тут проживали, які тут служили. Отож, вітаємо, це Андрія Павлюва, адміністратора церкви у Гринові. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ну, безподобні у вас тут краєвиди, я вам чесно скажу, я от дивлюся просто і око милується насправді. І розкажіть, будь ласка, 2-3 слова, чим от, власне, село Гринів і парафія є відома і важлива також для нашої церкви? Село Гринів – це село недалеко від Львова, яке своєю історією сягає княжих часів. Так, історія вже набагато далі, але відома нам історія сягає княжих часів. І звідси ми бачимо саме цей краєвид, це є долина Звенигородського князівства, так, яка, направду, дуже мальовнича і дуже красива. Так. Але сама історія, кажу, дуже сягає далеких часів, і сьогодні ми можемо лише спостерігати на цю красу цієї Гринівської гори. Ну, я так розумію, що осередком духовним цього села є оцей давній храм, який отак гарно виглядає, невеличка дерев'яна споруда. Але якщо говорити про її датування, що на даний момент можете нам сказати? Історія цього храму досягає, каже, 1600-х років. Точної дати, каже, ми можемо з різних джерел різні дати вичитувати. Так? Навіть наш шаматизм останній, він датує 1680-м роком. Але є новшки дані про те, що ця церква може була посвячена, так, або відновлена остаточно, це 1781 рік, а дзвіниця поряд 1782 рік. Так. Слухайте, ну дати просто вражаючо звучать. Дати вражаючі, але історія не щадить нікого. Так? Бачимо, так, як воно все трохи занепадало. І, ну, час робить своє. І ми бачимо це в зовнішньому вигляді самих церков. Отже, Андрію, скільки років ви тут є на цій парафії? На цій парафії я є адміністратором тільки лише три роки. Але за такий, можна сказати, короткий період часу загорівся бажанням трошки відновити те, що ти полюбив. Так? Бо, направду, бачиш цю красу і бачиш лише те, що може час зруйнувати. А коли ти любиш це, так, бачиш це, то хочеться щось зробити і відновити до кращого. На щастя, не лишилися ми самі в цій роботі, але є також і однодумці, люди, які теж бачать красу цього дому і нам допомагають. І так зародилася ідея у відновленні тих наших мальовничих місць і нашої духовної культурної спадщини. Так, бо історія дуже велика і глибока, так, як на постаті, як на ці споруди, які тут є. Тому запрошую вас з цим познайомитися, так, з добре, тим, добре, що ми тут маємо. Тож ми зараз, дорогі друзі, розпочнемо із самого храму, дізнаємося, хто в Гриневі народився і служив з видатних особистостей. Пізніше розповімо вам про реставрацію самої дзвіниці, як ви бачите, її якраз роботи тривають на ній. І також тут надзвичайно цікава територія, краєвид, і ще є хресна дорога, і громадський простір, і колишній парафіяльний будинок, який зараз матиме нову функцію, пов'язану також з часами, в які ми зараз живемо. Тож залишайтеся з нами у цьому відео. Так, ну і, власне, така дуже важлива, цікава табличка при вході до храму, як ви бачите, митрополит Галицький Антін Ангелович, пов'язаний з цим селом. Отже, він тут народився, так, з того, що розумію? Так. В цій церкві служив його тато, отець Юрій, а сам Антін Ангелович народився в селі Гринові, тут зростав, ходив по цій землі, вчився в місцевій школі і, направду, ким був початківцем великої тої духовної історії цього краю. Так? Тому ми маємо таку спогадку про його участь в цьому селі, так? Що він тут саме народився. Так. Добре, ще про Антіна Головича поговоримо, зайдемо на першу до храму, подивимося, як він виглядає всередині. Ну,
Так, наголошую, дорогі друзі, що це буквально менше 20 кілометрів від Львова по дорозі на Бібрку. Є от, власне, такий гарний храм дерев'яний, і ззовні гарний, і всередині бачимо також. От. І зараз з парохом цього храму ми якраз спілкуємося. Так, це є храм, присвячений святому Юрію. Так? Святий Юрій дуже тісно пов'язаний з історією нашого краю. Ми знаємо, у нас є архікатедральний собор Святого Юрія у Львові. Ага. А тут трошки менший, але не менш значимий, так? Якому теж є присутність митрополитів. Так, історія цього храму. До речі, цікаво виходить, що митрополит Антін Ангелович, який народився в селі Гринові, в церкві Святого Юрія, відповідно, молився, в майбутньому став митрополитом і молився в соборі Святого Юра у Львові, очолював фактично нашу Галицьку митрополію з центром в цьому храмі. Ну, надзвичайно символічно, насправді. Ну, отже, я вам скажу, мене просто от вражає краса царських врат. І це Юрій, так? Тобто на них зображений. Це явно дуже давня, якась пам'ятка. І просто, ну, до речі, корона єпископська на воротах також тут явно десь таки перегукується з тим, та, що тут майбутній митрополит також в тому храмі молився. Хоча така традиція є загалом в храмах мітру чи корону ставити єпископську. Царські врата. Так. Супер, подивіться буквально. Ви щось, власне, про ці пам'ятки, про того Юрія також великі дослідження, чи ще в процесі? Ще є в процесі, але бачимо, що, направду, тут є цікаві моменти, бо тут маємо зображення Георгія так, на царських вратах. В самому святилищі маємо також ікону Святого Юрія, який знаходиться за кивотом. Ага. І маємо ще одну ікону, але ми мусимо до неї також добратися. Це є переносна ікона Богородиці, і на звороті також є Святий Георгій. Так? Саме зображення Богородиці мені дуже тісно переплітається з зображенням Почаївської Богородиці. Дуже подібне, так само є коронований образ, але є той відбиток того, що зображення дуже близьке. Так? Воно не є копією, але дуже близьке до зображення Почаївської Богородиці. А на звороті у нас є Святий Юрій. Так, власне. Ось так вона виглядає. Цю ікону носили явно. Так, це і переносна ікона. Ось. Я вам скажу, вона в досить доброму стані виглядає зображена. Тобто, видно, що давня ікона, але не видно, що її так дуже щось домальовували чи поправляли, як то в нас деколи буває, на жаль. От, тому вона досить гарно і не закопчена, знаєте, не ніякими чорними лишніми елементами. То виглядає дуже навіть непогано. Файно є. Файно є. Такий Юрій є і такий Юрій є. От, різні такі, власне, зображення у храмі в Гринові. Це маємо бічний престіл, присвячений Ісусу Христу, людинолюбцю. Угу. Так, каже, маємо таке друге свято. Ну, а мені, знаєте, мені дуже, дуже привернуло увагу, власне, оце зображення. Може, ми трошки підняти власне, обрус. Бачимо, що тут є якась така зображена дуже цікава сцена, але от по зображенню видно, що це явно скажімо, кількасот років має це зображення з тих давніших і дуже, дуже таке оригінальне в церкві Гриної. Отже, ще кілька слів про Антіна Ангеловича, митрополита. Тобто, наскільки, власне, важлива це була постать для нашої церкви, може, кілька слів скажіть, бо в цьому храмі якраз добре пасує про це сказати. По-перше, Антін Ангелович – це дуже така інтелектуально багата людина, так, яка здобула дуже добру освіту. І це вже знаменується з його життя, тому що він закінчив єзуїтську школу, а в часі, вже коли був висвячений священником, був призначений ректором Львівської духовної семінарії, який був першим ректором цієї семінарії нашої львівської. То ми пізніше говоримо про 18 століття. Так, 1783 році, так, коли була відкрита Львівська духовна семінарія, так, і першим ректором якраз був Антін Ангелович. Пробув рік, але це не означало, що він десь перейшов на іншу посаду. Він став ректором Львівського університету. Тому ми бачимо, наскільки це постать є велика і значима для цілої львівської громади, так? Для цілої нашої, не тільки церкви, але цілої громади. Одне, що сумно нам про нього відомо, те, ми знаємо, де він народився, але місця поховання, на жаль, його немає. Так? Він був похований на Городоцькому цвинтарі, але під час ексгумації тіло не знайшли і не перепоховалося. Оскільки він помер від скарлатини, і в той час, коли всіх, хто був
хворий якимись різними хворобами, коли ховали, засипали вапном, і так, щоб десь унеможливити розвиток різних хвороб, тому під час ексгумації вже тіло і не було знайдено митрополита. А власне, то, що він є написано також, ніби перший митрополит, який відновив митрополію, то уродженець села. Так, дивіться, це був такий час, так, що Галичина і наша Західна Україна була в частині Австро-Угорщини. Так? І центральний наш осідок, Київська церква, знаходилася за межами цієї патичної держави. Так? І Галичина залишалася практично без опіки. І тому виникла потреба у відновленні, так? Не заснуванні якоїсь нової церкви чи щось іншого, так? А відновлення того, якої дає церковної духовної справедливості, так? Щоб були місцеві священники, були місцеві єпископи і мали свою управу і керівництво. І тому так, це був дуже довгий час, і історики можуть більше про це розповісти, але до того йшла наша церква. Так? І так сталося, що першим митрополитом саме став вже митрополит Антін Ангелович. Уроджений з села, якому зараз перебуваємо. Уроджений з села Гринева. Що ж, бачимо, що один з об'єктів на території церкви, саме дзвіниця, в процесі якраз реставрації перебуває, так отче? Дзвіниця, яка є біля храму, сягає часу 1782 року. Виходить час, коли ми хочемо зберегти якісь цінності, але, на жаль, можна так казати, ми їх консервуємо, так? Бо не знаємо, як десь відновити. А сьогодні ми вже так повертаємося до такої певної нашої автентичності. Так? Ми знайшли архівні фотографії дзвіниці і храму, як вони колись виглядали. І, правда, історичні довідки кажуть, що це була дерев'яна споруда, оббита гонтом. Так? Але, кажу, на жаль, час не береже, бо фундаменти вже були в землі, так, і по дереву зігнило, мусили заміняти, але що вціліло, то зберігаємо. Так, але також вже окладаємо гонтом, так, новим гонтом. Бачимо, дерево то є ще давніше збережене, тільки його зачистили, відновили. Так, це теж тільки зараз обробимо це все і доведемо до людського гарного вигляду. Добре, а довкола зараз відбувається також, бачу, роботи. Екскаватор купає, то ви що власне робите? Це вже йде процес благоустрою, так, щоб десь біля дзвіниці також був гарний вигляд, але також не було тих підводних тих течій чи обмивання самої дзвіниці, так, щоб саме дзвіниця вже не подальшому не зазнавала руйнації. До речі, так, бачимо, тут є такі каміння, на яких стоїть дерев'яна дзвіниця, так. Так, це вже такий фундамент зробили, так. Ага. Каміння, це є каміння з нашої гори, які добули. Ага, тут поблизу. Так, отут викопуємо. Цього первого дуже гарно, отче, і честь вам, і хвала, і парафіянам, і тим, хто вам допомагає за те, що ви відновлюєте справді автентичний вигляд і дерев'яні гонти. В церкві ми бачили зображення святого Юрія, а тут є його голос, так, маємо дзвін святого Юрія, який скликає людей на молитву. Так, це є дзвін. Записи на дзвоні також зараз. Так. Це є жертва парохіян села Гринева, 1929 рік. Так. Ага. 29-му році цей дзвін. Ну, відносно недавно, так. Але так, слухайте, так. Добре, що він зберігся. До речі, за совєтських часів яка була доля цієї Юрія? Церква була закрита. В часі закриття тої церкви планувалося зробити дім вишивки, так? Але, на щастя, не зробили ні складу, ні інших речей, тому церква і ті всі прибудови трохи збереглися. І ми маємо сьогодні тому ласку того, що ми з них користаємо. Хоча в інших селах можемо побачити, де використали не по призначенню і, відповідно, вже немає тих збережених святинь того часу. Отже, Андрію, ну яка історія також хрестів, які просто надзвичайні виглядають біля церкви? Давні. Ми можемо побачити тут біля церкви такі древні хрести. Це поховання, це був цвинтар біля церкви. Вигляд їх нагадує такий період козацької доби. Це фактично 18-й, кінець 17-го століття. До речі, там, так. Ну, дуже гарно, що вони тут збереглися. Це дуже важливо. Подивіться, я не знаю, як... Дуже мало написів ми можемо відчитувати з них, але, кажу, є от такий основний напис, який тут є. Це поховання отця Теофіла Задорецького, пароха, який був тут парохом у цій церкві. Також Йосип Красицький, парох. Його син теж був священником, громадським діячем, посолом Сейму, а за часів десь
Австрії, так і Галицького Сейму. Тут його тато похований. Так, його тато. Так, бачимо, що батьки добре виховували своїх дітей, так, які стали великими людьми нашого краю, нашої десь країни. Ну, ось на цьому хресті можна навіть напис прочитати. Так. Григорій. Парох, парох пише. Григорій Литвина. А тут церковно-слов'янською маємо рік 1849. Та що? Собі уявити. Ні, ну безподобно просто. Я вам скажу, дорогі друзі, вартує приїхати до Гринова, навіть побачити просто біля храму оці давні хрести і зрозуміти, що це є такий давній зв'язок поколінь через сотні років. Ще коротке питання, яке глядачі точно наші поставлять, що це за споруда з боку біля церкви? Маємо древній храм, так, який, ну, скажімо, вже трохи був старий. І люди дуже переживали, так, що час зруйнує його. І задумали збудувати новий, подібний до нього. Так. І тому так повстала оця каплиця тут на горі. Десь такий відбиток тої древності, але в сучасному вже вигляді. Так. Так, це каплиця наразі, Святої Анни. А, але служите ви в цьому храмі? Так, служимо ми в храмі, бо як можемо, так зберігаємо, так, щоб ще не втратити цю нашу цінність найбільшу. Але маємо таку каплицю, яку десь теж використовуємо час від часу для служіння. Ще одною постаттю, яка причетна до парафії Святого Юрія у селі Гриня, є Йосиф Бучинський. Один з священників, який з 1917 по 21 рік служив тут на парафії, але в пізнішому часі був переведений на парафії Тернопілля, де у 1940 році його заарештували НКВС. А в 41-му році у львівських бригітках був розстріляний. З 2001 року ведеться беатифікаційний процес, проголошення, щоб було проголошення його святим. Тому будемо мати велику надію, що навіть по тих гринівських землях ходили, навчали святі люди. І служили в тій церкві, фактично. Так, також священики, так, які стали віддали життя за віру, фактично. Так, дорогі друзі, ми повертаємося знову до красивих краєвидів. Отже, Андрію, що це за територія і що на неї чекає? Бачу, що роботи і тут відбуваються. Історично це є цікаве місце. Саме на цій горі колись був Отцівський сад. Так, але з часом, коли і совєти прийшли, ці землі, десь території, посілості були конфісковані. Але коли сьогодні до нас прийшов цікавий один меценат і хоче тут створити цей унікальний культурний простір, так, так званий амфітеатр, де будуть різні дозвілля різного характеру, культурного, співучого, етнічного, до речі, 28 липня ми маємо відкриття цієї локації, де буде відкриття цього місця і відтак посвячення дзвіниці. Так, і побачимо, що направду цей простір не просто десь був колись загублений історично, але сьогодні стає такою ізюминкою, де ми можемо культурно, духовно як збагатитися, так і показати силу і велич нашого народу. Тобто оце, де ми зараз знаходимося, воно колись було садом та, священника, ну, така, а тепер це так виглядає, що добра точка для оглядового майданчика, так, з того, що розумію, і для такого певного простору етнокультурного, так? Саме так. Добре. І бачимо, власне, такі певні тут Готуємося до відкриття. Готуйтеся до відкриття. І до свята 28 липня, так? Так, так. Ну і все знаходиться, дорогі друзі, показуємо вам, поруч якраз із храмом. Ось тут от церква, з якої ми нещодавно вийшли. І на цій території відбуватимуться тепер цікаві, власне, події. Зараз ми з вами наближаємося до церковного будинку. Так? За архівними даними, це десь 1829 рік приблизно датується цей будинок, але, на жаль, він був в такому занедбаному стані. Сьогодні ми його відновлюємо і на майбутнє, на перспективу. Це має бути теж таким культурно-духовним майданчиком, так? Де ми можемо завжди зібратися для різного роду
такого духовного, культурного відновлення. В основі цього будинку ми хочемо створити такий духовний центр митрополита Антіна Ангеловича. Так, де знову ж таки передати цю особу сюди, яку ми можемо ближче пізнати, більше з ним познайомитися. А в загальному тут також можна буде відбути різного роду реколекції, віднови. А особливо в сьогоднішньому часі, коли ми потребуємо духовного зцілення тих ран війни, так, де можуть і військові, десь різного люди характеру мати в цьому брати участь і мати місце, де знайти собі оцю таку духовну, психологічну, моральну відмову. На цьому місці би мав бути конференц-зал. Так, стоячку покажемо. А тут будемо пити каву, чай. Добре. Дуже файно. Тут буде знаходитись літній майданчик, де можна в часі реколекції чи відпочинку собі випити кави, чи насититися іншими поживами, але знову ж таки взяти участь у своєму духовному відновленні свого тіла і душі. Отже, Андрію, цікаво дізнатися, як вдалося вам, власне, запустити цей процес відновлення, хто вам в цьому допомагає, і, думаю, не один священик чи наші, власне, миряни, дорогі глядачі, хотіли би, щоб в їхньому селі щось таке подібне відбувалося. Я собі пригадую якраз цей момент, коли ми познайомилися з паном Тарасом, і я казав, знаєте, як приходиш молодий священик на парафію, ти маєш мрії. Так? А коли ці мрії чує хтось і каже, що може їх допомогти реалізувати, це, направду, великий тоді дар для цілої громади. Так? Пан Тарас, який з'явився в нашій парафії, він спочатку повномасштабної війни був на фронті, коли за рік часу вже повернувся додому, десь загорівся тим бажанням, так? Створювати такий етнопростір, культурний простір. Але який міг би так, нам допомогти відновити ті духовні скарби нашого краю. І так розпочалася ця робота, так? Коли ми десь ну, своїми силами, силами тими спонсорів чи меценатів створюємо цей простір, так? Духовний, культурний, де можна, направду, себе віднайти, себе відновити, але також побачити ту відновлену красу, історичну красу нашого краю, особливо села Гриню. Ще одне молитовне місце села Гринів – це є хресна дорога, присвячена родині і молоді. Кожної першої п'ятниці, за добрим звичаєм, ми о 6 ранку тут молимося хресну дорогу з парафіянами. Чекайте, чекайте, коли? О 6 ранку кожної першої п'ятниці місяця. Маємо дуже добру традицію. А чого так рано? І проводимо таку ранішню молитву. Перше, це для людей добре. Каже, нема кращого, коли ти почнеш день з молитви. Каже, так тиждень не проходить легко, каже, як в п'ятницю для людей. Приїжджаєш хресної дороги на роботу і каже, ти повен сили. Каже, ти інакше переживаєш своє життя. Нічого собі, ну ви таку запровали добру, гарну практику. Традицію, так? Ну, я вам скажу, що Гринів знаходиться просто в дуже живописних місцях. Ліс дуже гарний тут є, і я так розумію, хресна дорога якраз по цьому лісі і провадить, так? Саме так. Йдеш через ліс, заспокоюєшся, втихомирюєш бурю своїх десь думок, але повноцінно віддаєшся тоді Богові. Легко молиться. Трохи важко йти, бо тут гора, тут є свої нюанси цієї дороги, але коли ти проходиш цю дорогу, ти закінчуєш її, немовби, інакшою людиною. Тому запрошую. Запрошую до спільної молитви. Ось ми наближаємося до першої стації. І бачите, тут зображення молитви самої стації, де собі можна спокійно помолитися і провадити цю хресну дорогу. Бачимо, дорогі друзі, ще одне місце цікаве для молитви неподалік від Львова у Гринові. До речі, на дорозі, як їхати на Біберку, є вказівник. Хресна дорога у Гринові. Куди повернути? Хресна дорога, яка закінчується гробом Господнім, але в нашій східній
духовній практиці ми знаємо, що смерть – це не є завершення. І ця хресна дорога є доповнена ще одною 15-ю стацією, яка оголосить нам про Воскресіння Христове. Хресна дорога у Салігрині присвячена родині і молоді. Саме на завершення ми бачимо зображення Пресвятої родини, на завершення молитви, які ми десь віддаємо всю свою опіку, всі наші сім'ї, всі наші родини, дітей, молодь, даємо опіку Пресвятої родині. Отже, Андрію, щиро дякую вам за можливість зняти такий репортаж, за те, що ви небайдужі до того села, до тих скарбів духовних наших, якими ви зараз опікуєтеся. Нехай Господь допоможе справді розвинути новий простір у Гринові. І я думаю, добра нагода запросити усіх, хто зараз нас дивиться, приїхати відвідати ваше село. Так, ласкаво запрошуємо до Гринова, місця духовної і культурної віднови. Хай Бог всіх вас благословить. Нагадаю, що це був репортаж з Гринева, і Гринів знаходиться фактично на трасі Львів-Івано-Франківськ по дорозі до Бібрики, буквально якихось 18 кілометрів від самого Львова. Заїжджайте, повертайте і насолоджуйтеся красою природи і тим, що тут також роблять для відновлення цього місця. До зустрічі на живому телебаченні. З вами був Тарас Бабенчук. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!